Доброї години! З вами на 9-му каналі Юлія Красовська та мій прогноз погоди на четвер, 27 липня. Задушлива спека не полишає Дніпро. Найближча доба стоятиме у місті серед сонячного проміння. І лише у другій половині дня височиною ковзнуть мінливі хмари. Вітер буде змінним, його найсильніші пориви – 7 метрів на секунду. Діапазон температур очікується доволі широким. Уночі стовпчики термометрів покажуть щонайменше 21 із плюсом. Обідня пора принесе цілих 35 градусів вище нуля. Принаймні, атмосферний тиск лишатиметься комфортним. А добре себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. На Марганець та Нікополь до світанку чекає туманна перспектива. Однак парова завіса зникне із першими сонячними променями. А їх протягом четверга буде багато. Повітря в цих містах прогріється від нічних плюс 20 до денних 34 за Цельсієм. Вітер очікується з півдня силою 7-8 метрів на секунду. Тим часом у Кривому Розі та Жовтих Водах пориви потужніші – 9-10 одиниць швидкості, а напрямок – змінний. Крім того, на заході області можливий легкий дощик. Його слід чекати у другій половині дня. Температури будуть наступними – 22-33 тепла у першому регіоні, плюс 19-34 у другому. Серед північних міст Дніпропетровщини вечірні опади загрожують лише Павлограду. Втім, парадокс – тут буде найспекотніше – від 20 до 35 градусів вище нуля. Кам'янська і Новомосковськ вночі матимуть 21 і 20 із плюсом, у день – плюс 34 за Цельсієм. Туман в усіх трьох регіонах не передбачається, а тамтешній змінний вітер сягне у поривах 7-8 метрів на секунду. Тиск атмосфери по області триматиметься норми. Посеред робочих буднів, серед спеки запиленого міста, так хочеться відчути свіжий морський бриз. Раджу вам по секрету – тікати до моря краще 27 липня. Четвер у сонячній Одесі розпочнеться з легкого туману. Височина протягом дня прикрашена ледь помітними хмаринками. А на термометрах очікуються комфортні 22-28 тепла. Температура води у Чорному морі – 23 градуси. Тим часом у Бердянську блакить буде ясною, за вікном стоятиме погожий день із температурою 24-29 вище нуля. Азовські хвилі прогріються до 26 із плюсом. А змінний вітерець на обох курортах не перевищить у поривах 6 метрів на секунду. На тепер це вся інформація про погоду. Яка б не була спека, літо і сонечко все ж сприяють гарному настрою. Тож усміхайтесь, мрійте і даруйте натхнення іншим. Хай щастить!